якщо якісь там маленькі князькі, там на рівні якихось міських, навіть селищних рад, думають, що будуть відповідати за це все, що тут відбувається, тільки там найвищі чини, які будуть віддавати накази щось робити, то вони дуже сильно помиляються. Якщо ведуть санкції, то ведуть санкції абсолютно проти всіх, хто був причетний до безладу в Україні. Джері, ні, провокаторів сьогодні помічено не було. Сьогодні взагалі був досить спокійний день, і до цих пір поки що все спокійно. Ну, найближче, Олександр, ну, справа в тому, що найближче оточення Віктора Федоровича вже засмикалось. Не буду називати прізвище, але це всім відомі прізвища, мільярдери українські, які принаймні сказали, що не підтримали побиття студентів, адже якщо застосують санкції, то проти них також. Вони втратять всі свої активи в Європі. Під словом активи потрібно розуміти не тільки банківські рахунки, але й все, що в них там є: вілли, дачі, пароходи, як це там в віршику було. Владельці судов, заводів і пароходів, так. Можуть залишитися одним махом без своїх, ну, заводів в них на Україні більшою мірою, а от пароходи, мабуть, повідбирають. Вас-вас, 2-2-1. Іноді падає зображення, я про це їм тільки що повідомляю. Якщо падає зображення і картинка не з'являється, перезавантажуйте сторінку. Для тих, хто до нас приєднався, повідомляю вам, що зараз на сцені відбувається заміна апаратури, тому сцена не працює. Як тільки хлопці все відновлять, запрацює. Руслан сказав, що не буде трансляції десь приблизно півгодини. Анна Лут. А ви записуєте відео теж чи лише прямий ефір? Записуємо ми відео вибірково, адже наші сервери не дозволяють архівувати абсолютно все, що відбувається на Майдані. Але найцікавіші періоди ми зберігаємо, і потім ви зможете їх переглянути у нас на сайті спільно.tv.